сидите і парою проходите. Або над чайником, або у кого є парова праска, або якщо взагалі нічого немає, то дрібним душом. От. Ну так, не намочувати, а збризнути і висохнути. От. Воно витягується і змінюється, вирівнюється нитка. Обов'язково перед роботою вирівняйте таку нитку. Це необхідно. От. Це ж таки, як полегшує роботу машиночка, моталочка. У мене ще є одна моталочка, вона мені від мами дісталася. І, як це називають, зонтик, тобто парасолька українською, якщо. В народі називають парасолькою через те, що вона розкривається у всі боки. От. То також дуже зручна саме у момент відпарювання. Де ж воно тут нитки так заховали файно, що я не можу зрозуміти, звідки десь тут має йти. Ага, ось. Бо ж там коса починається, я ж бачу, що коса має йти в цей бік. Гарна ниточка, ми її... Чи одразу, чого там її додавати десь, коли можна одразу. Ось таким вузликом впорали і закріпляємо на машинці. Вже маємо два моточка. Якихось 38 хвилин, вже цілих два моточка. Дуже довго. Так. І ось таким чином, притримуючи тут рукою, ось такою розпускаємо. Слідкуйте, щоб нитка була рівномірна. Якщо десь витончення чи якісь вузлики, то, можливо, вузлики треба буде перев'язати на той вузлик, який я щойно продемонструвала. От. А витончення треба всі вирізати з пряжі, бо вони вам спортять майбутню річ. От. Тут, мабуть, закінчувалася одна ниточка і починалася друга. Бачимо зараз. Так. І це нам спортило натяжіння нитки. Ну, давайте спочатку зв'яжемо одну з одної ниточки. І потім я виправлю натяжіння. Опа. Ось те, що я намагалася продемонструвати з самого початку. Що воно намотується дуже швидко. Зараз продемонструю, що там знизу. Ось так. Коли змінювалось натяжіння, то ниточки трошечки пішли під низ, під моточок. Ось так знизу, збоку, зверху. При відпарюванні, після відпарювання, рівніше будуть оці ромбовидні секції. А поки що очікуємо відпарювання у такому стані. Посилання на плейлист із відео про цю моталочку буде під цим відео.